Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працюють ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. 78-річний чоловік із Шумського району, у якого був коронавірус, помер через ускладнення. Про це сьогодні розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, з початку пандемії на Шумщині померло 9 людей. Це найбільше летальних випадків, каже Володимир Паничев, порівняно з іншими районами області. Помер чоловік Шумського району, якому 2 липня був підтверджений випадок лабораторно. Людина мала супутню патологію, зокрема гіпертонічну хворобу, цукровий діабет, і, на жаль, цей випадок закінчився летально. За нашою інформацією, він помер там, де знаходився на стаціонарному лікуванні, Шумський ЦРЛ. На 2-му місці за кількістю летальних випадків Кременеччина. Там через ускладнення від COVID-19 померли 8 людей. На 3-му місці Заліщицький та Монастирський райони. З початком пандемії там померли по 4 людини, у яких діагностували коронавірус. За добу COVID-19 підтвердили у 7 жителів Тернопільщини, каже Володимир Паничев. Це на 25 випадків менше, ніж учора. Захворіли 5 осіб у Тернополі та 2 в Заліщицькому районі. Одужали за добу 26 людей. Вірусологи методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 229 осіб, каже Володимир Паничев. Спочатку спостереження протестували 26 041 людину. Цим методом це дослідження, каже Володимир Паничев, допомагає виявити COVID-19 у перші дні інфікування. Загалом, з початку пандемії на Тернопільщині коронавірус виявили у 2108 осіб, одужали з них 1301 людина, померли через ускладнення від COVID-19 31 людина, розповів Володимир Паничев. Патрульні поліцейські відмовили від самогубства 23-річну тернополянку. Жінка намагалася порізати вени, бо посварилася з чоловіком, розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Василига. За її словами, вчора до поліції позвонив очевидець, який розповів, що на вулиці Об'їзній біля мосту стоїть жінка з порізаними руками. Як поліцейські рятували жінку, зафіксували нагрудні камери. Як тебе звати? Добрий день, як тебе звати, дівчинко? Не бійся, мене Люда звати, добре? Нічого не бійся, що ти зробила? Ти собі боляче зробила? Дивись, покажи, що ти собі зробила, я тобі дам, я тобі допоможу, ходи до мене. У мене нічого не... Ти загубила телефон? Спокійся, не плач, твій телефон знайдеться. Добре? Добре, почекай, я піду з вами. Дивися, в тебе кров, де я тобі хочу надати допомогу. Підійди до мене. Ходи до... Добре, добре. Я зараз знайду твій телефон, ти тільки не переживай, добре? Подивися, в тебе кров, не бійся. Дивись, довірся мені, я тобі нічого не зроблю, добре? Дивись, я з тобою, тут ніхто тобі нічого поганого не зробив, мене звати Люда. Ходи до мене, не бійся. Добре? Не бійся, я тобі нічого не зроблю. Я тобі хочу тільки зробити, щоб тебе кров не йшла. Дивись, я тобі зараз телефон знайду. Ходи до мене, ходи, ми з тобою домовимося. Ходи, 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 не бійся. Ходи, дай мені ручку. Ну дай. Дивись, в мене рукавиця, не бійся нічого. В тебе щось є в руках? Нема. Ну ходи, ходи до мене, я тобі допоможу. Я тобі нічого поганого не зможу. Я тобі нічого поганого не зроблю. Добре? Ну довірся мені, ходи. Ходи. Дякую, ти молодець. Ми прибули за вказаною адресою, де на нас чекала сама жінка, яка була в лісосмузі. Ми відразу почали за нею йти, відшукали за лічені хвилини. Зрештою таки виявили жінку 97-го року народження, яка мала видимі різані рани на руках. Мені довелося довго умовляти її, щоб вона не почала втікати, щоб пішла до мене на контакт. Через деякий час все ж таки вдалося заспокоїти її та зупинити кровотечу до приїзду швидкої медичної допомоги. Людмила Древницька розповіла, медики та поліцейські відвезли жінку до психоневрологічної лікарні.
258 абітурієнтів з Тернопільщини не прийшли на зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. Про це розповів відповідальний за ЗНО Юрій Шайнюк. За його словами, тестування сьогодні складали 2339 осіб. Порушень під час зовнішнього незалежного оцінювання не було. У двох тернопільських пунктах тестування побувала наша знімальна група. Один із пунктів тестування – 10-та школа Тернополя. О 9:50 біля входу черга з абітурієнтів. Вони дотримуються дистанції, кожному вимірюють температуру. Готувався дуже багато на карантині. Читав багато творів з англійської мови, вивчав нові слова, повторяв частини. Надіюсь, мені все вдасться, трошки переживаю. Марія Солодка – випускниця Тернопільської школи-ліцею номер 6. Дівчина прийшла на ЗНО з мамою. Абітурієнтка розповіла, чому обрала тестування з англійської мови. Для того, щоб був більший бал ЗНО. Я прийшла здавати ЗНО з англійської з мамою, і вона мене підтримує дуже сильно. Я взяла з собою запрошення, сертифікат, воду без етикетки, бо там не дозволяють, і пару ручок запасних, і ще маску. У 10-й школі тестування складають 234 учасники у 17 аудиторіях, каже відповідальний за цей пункт Володимир Якимчук. За його словами, не прийшов на ЗНО 21 учасник. Кожній дитині видаються індивідуальні маски, змінні для того. Англійська мова – специфічний предмет, тому що крім того, що в нас є завдання на те, щоб вони вирішили самостійно у зошиті, є питання аудіювання. Тому задіяно 17 програвачів, які використовуються суто під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Вчора, перед день проведення ЗНО, старші інструктори були проінструктовані, яким чином працює техніка. Сьогодні ми вже встигли перевірити з самого ранку, все ніби нормально. О 10:50 завершується пропуск учасників ЗНО на пункт тестування. Час вийшов. Ми працюємо. Учасники ЗНО з англійської мови пройшли процедуру реєстрації, двері зачинені, вони виконують завдання, на це матимуть 150 хвилин, завдань буде 59. Ще один пункт тестування – Тернопільська школа номер 21. Тут ЗНО з англійської завершилося о 14-й годині. Абітурієнтка з-під Волочиська Оксана Кекіш каже, робота складалася з аудіювання, читання, граматики та твору. Саме аудіювання було чути дуже якісно. Самі спікери так нам все дуже доступно пояснили. Найважче завдання для мене – це був твір, тому що потрібно було вжити різні часи і використовувати всі знання, які я набула попередні роки в школі. Вікторія Мархивка розповідає, англійська – останній предмет, який вона складає під час ЗНО. Я можу порівняти, і, наприклад, на математиці нас дуже просили тримати дистанцію, не виходити завчасно з аудиторії, ще щось. А тут такого більшості не було, люди були дуже сильно скупчені. Владислав Хрещевський із Шумська каже, виконав усі завдання. Неймовірно, прекрасно, чудово, шалено. Я вважаю, що я написав дуже добре. Подивіться, як гарно написано. Це кльово. Це мій зошит з завданнями, а вже відповіді я всі поклав на бланк. Тому саме складне, напевно, було ось останнє завдання, напевно, use of English, як вони кажуть. Багато хто міг заплутатись, але я не заплутався, бо знаю англійську. Я очікую 72 бали. У 21-й школі на ЗНО з англійської прийшли 256 абітурієнтів. Порушень не виявили, каже відповідальна за цей пункт Анжела Ліпська. Щойно ми запечатали наш контейнер і до роботи будуть перевірятися у слов'янську. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зовнішнє незалежне оцінювання з англійської на Тернопільщині писали у 10 пунктах. Це 7 шкіл Тернополя, 2 Чорткова та 1 Збаража. Результати сьогоднішнього тестування будуть до 25 липня, розповів відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. За його словами, ті абітурієнти, які через стан здоров'я не змогли скласти тест, зможуть це зробити під час додаткової сесії ЗНО. Вона розпочнеться 23 липня і триватиме до 11 серпня. Наступне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться 9 липня. Липня з історії України. На нього зареєструвалося більше 7 тисяч осіб.
У Тернополі вперше провели оперативно-тактичні змагання серед спецпризначенців. Про це розповів начальник обласного управління КОРТ Дмитро Оболтян. За його словами, у змаганнях взяли участь співробітники роти поліції особливого призначення, управління КОРТ, підрозділу тактико-оперативного реагування патрульної поліції області та бійці роти Тернопіль. На цих кадрах ви бачите, як спецпризначенці змагаються у проходженні перешкод, фізичній підготовці та стрільбі. 9. За результатами змагань визначили переможців. Перше місце посіли співробітники КОРДу, друге – підрозділу тактико-оперативного реагування патрульної поліції і третє місце посіла команда роти поліції особливого призначення. Спецпідрозділ відпрацював декілька етапів. Це перевірка функціональної підготовки, тактики, яка була поєднана із стрільбою після навантаження. Дані мероприємства надалі будуть проводитися на території нашої бази. Вони необхідні для того, щоб перевірити готовність особового складу, побачити слабкі місця і врахувати їх у подальшій підготовці. За словами Дмитра Болтяна, спецпідрозділи поліції залучають до спецоперації затримання злочинців, звільнення заручників, а також під час проведення оперативно-розшукових і слідчих дій. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.